Правоохоронців так з боку майданівців. Бог же наш, що є сил на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийдеться світло на Твого, води породила Христа, Спаса і Спавителя Духу наш. Ще є час подумати, вибрати свій шлях, не йти за злочинцями, не коритися злочинцям, не слухати їх, хлопці, бо вас, молодих, зовсім ще не зріли, зовсім ще не розбираючися у політиці, використовують як пушечне м'ясо, вас використовують як за сліп, за тих щурів у лавах. Минутою мовчання пом'янемо тих, хто поклав своє життя на цих барикадах, на цим майдані. Ви ж дівочки, ви мені тут заховалися, я їх зовсім не бачу.